Ці фото рівнянин Денис опублікував у соцмережах після того, як його дитину у самісінькому центрі міста вкусила безпритульна собака. Цими вихідними його дружина Ольга забирала із занять свою 6-річну доньку. Жінка розповідає, коли проходили біля міського будинку культури, раптово ні звідки вибіг бродячий пес і вкусив дівчинку. І зрештою по дорозі вибігла з лівої сторони собака і вкусила Христинку, мою дочку. От, я відразу схопила її на руки, якби, оскільки так само злякалася, як і вона. Ми пішли в міський будинок культури, промили ранку. Дякувати Богу, якби там не було крові. Після нападу собаки донька Ольги відбулася переляком та синцем. Рівнянка додає, якби укус був глибшим, дитині довелося б проходити курс вакцинації. Як на мене, це було зненацька. Я тільки лише пам'ятаю, що Христинка мені сказала, дивись, яка собачка гарна. І буквально в цей момент відразу вона вкусила. А вже після того, як ми виходили з міського будинку культури, якби я побачила, там декілька собак сиділо, десь 5-6. І сфотографувала їх. Ольга з чоловіком такою ситуацією були обурені. Мовляв, парк – це місце, де щодня відпочивають сотні рівнян із дітьми. Собаки ж безконтрольно блукають поблизу дитячих майданчиків, кав'ярень та атракціонів. Після публікації допису виявилось, що донька Ольги не єдина постраждала від укусу пса. Учасники спільноти у коментарях навіть упізнали чотирилапого на фото. Мовляв, той не раз нападав на них або на їхніх родичів. Мою дитину вчора цей самий пес вкусив біля МБК. Дитині тепер уколи від сказу колять. Я 2 дні підряд йшла повз парк, діагноз той самий, і лишилась без 2 пар джинсів. Це собачка зі зграї, що тусується на героїв поліції, колишня Пушкіна, і тримає в страху дітей і вчителів 15-ї школи. Вже і дописи про це були неодноразово, але толку нуль. Саме ця і ще одна трошки менша кидаються без причини. Хватають за ноги, на очах перехожих роздирають котенят. В адміністрації парку розповідають, про такі ситуації дізнаються хіба із дописів у соцмережах, бо ж за останній рік не отримали жодної офіційної скарги. Заступник директора об'єднання парків Рівного у телефонній розмові зазначив, поки керівництво не отримує офіційних звернень від людей, то жодних заходів вжити не зможе. Раніше в нас був такий випадок, ми зверталися більше року тому про те, що у нас є собаки безпритульні, які гавкають на перехожих, відповідно реагували. А по даній події нічого не знаємо, якби ніякого сигналу не було. Ми звернулися в КТП 1728 для того, щоб вони відреагували на це звернення. Відповідно, поліцію могли б написати, щоб вони зі своєї сторони, я наскільки знаю, є розпорядження, є точніше є рішення міської ради про врегулювання популяції безпритульних собак і котів на території Рівненської міської ради. Більшість таких звернень фіксують правоохоронці. За минулий рік до поліції надходило 4 повідомлення про те, що безпритульні собаки нападали на людей. Ще одне таке повідомлення надійшло на початку цього року. Рівняни ж, які постраждали від укусів безпритульних собак, можуть звертатися до стерилізаційного центру. Там тварин відловлюють і стерилізують, аби зменшити їх популяцію. Та після цього комунальникам доводиться відпускати тварин на вулицю, адже притулку для повноцінного утримання чотирилапих у Рівному немає. Дар'я Борисович, Богдан Корб'як, телеканал ITV.